Гучний гуркіт напередодні перервав робочу зміну продавчині Тамари. Жінка торгує на ринку, і хоча її робоче місце знаходиться приблизно за десяток метрів від будівництва, каже, не на жарт перелякалася. Я навіть взагалі ні. Я тоді просто удивилася, що це саме. Думаю, що ж воно там так грохнуло, що це саме. І все. Пилюка пішла, і цей саме. Пиль все время йшла. Ну, там цей кран, а потім грух. І пилюка пішла. Металевий паркан, який завалило будівельним сміттям, своєю вагою збив молоду дівчину, яка саме проходила повз нього. На цій огородженій території вже тривалий час важка техніка здійснює будівельні роботи. Напередодні вдень екскаватором проводили роботи по демонтажу однієї з будівель. Величезні цеглини засипали одну з секцій металевого паркану. Він встановлений поруч із пішохідною доріжкою та трамвайною зупинкою. На будівництві сьогодні порожньо. Екскаватор, яким, ймовірно, проводили демонтаж будівлі, стоїть на території будівельного майданчику. Тим часом в слідчому управлінні Нацполіції кажуть, чоловік, який працював на ньому, наразі відсторонений від роботи. Поліцію він запевнив, що до роботи став за день до події. 8 серпня 2019 року до чергової частини Київського відділу поліції надійшло повідомлення про те, що за адресою вулиця Героїв праці 11 біля будівельного майданчику на дівчину, ну, при проведенні будівельних робіт на дівчину впав паркан. На даний час дівчина знаходиться в лікарні, проведена операція. На час, коли її госпіталізували, була непритомною. За інформацією правоохоронців, дівчині 19 років. Вона разом із подругою приїхала в Харків з Дергачів. Дівчата планували придбати речі в одному з торгових центрів. З шопінгу повертались дорогою неподалік ринку. Поруч із ним тоді саме кипіла робота. Наразі після операції дівчина перебуває в реанімації. Лікарі діагностували в неї черепно-мозкову травму. Слідчим відділом Київського відділу поліції було внесено відомості до єдиного реєстру досудового розслідування за частиною першої статті 272 Кримінального кодексу України. Та зараз проводяться необхідні всі слідчі дії, призначається експертиза. Якщо в подальшому буде встановлено, що під час виконання робіт з підвищеною небезпекою порушувались правила безпеки, винуватцю загрожує обмеження волі на строк до 5 або позбавлення волі до 8 років з обмеженням права обіймати певні посади. Христина Асика, Роман Даніщук, агентство телевидения новості.